Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 24 червня. Проживаю я на Вінниччині. І сьогодні вечором хочу обробити свої зерняткові яблуні і груші від хвороб. І так, як завжди, я покажу деякі яблуні і груші, щоб ви бачили, який розмір, могли порівняти. Яблуня Моді гарно розвивається, хвороб немає ні на яких деревах, була тільки на сорту яблуні Семеренка, була парша, так як сорт неімунний і дуже хворіє. Golden Delicious, чи Golden Delicious, гарно розвивається, гарний розмір. Enterprise, також без всяких хвороб. Зимове Плесецько, гарний розмір, набирає. Без хвороб. Бая Маріса. Джумбо Пом. Має вже такі здоровенні розміри. Камера не передає. Яблука неймовірні. І сьогодні замітив, що одне навіть впало. Подивіться, яке яблуко. Таке, як яблука других сортів вже дозрівають розмір. Ну і вага відповідно. Лігол. Все гарно розвивається. Муца, менші розміром плоди, так, тепер по семеренці, покажу вам нові листки, новий приріст, без хвороб, на старих, де була парша, от зупинилася, на яблука не перейшла. Гарний новий приріст такий. Тому буду обробляти тільки від борошнистої роси. Перепади сильні температури, вночі прохолодно. А днем дуже жарко, за 30 градусів. Парші не бачу. Препарати буду використовувати тільки від борошнистої роси. Так, тепер груші. Груша Ксена. Гарно розвивається. Є навантаження. Груша К'юре, також є навантаження, плоди, молоде деревце, звісно, але є, гарно розвивається, листочки чистенькі, в кого зараз можливий кліщ, то акарициди потрібно використовувати по груші. Груша Дуля, така цікава, є навантаження.
Груша сорту красива, відрізняється своєю формою і вкусними смаковими властивостями. Раннього терміну дозрівання зберігається недовго. Також гарно розвиваються листочки, плоди на сонечкові. Має дуже красиве забарвлення, в затінку не дуже. Груша сорту Скарб гарно цвіла, але погано було запилення. Ну, трохи є плоди. Смачна грушка, такі розміри. Показав ті сорти, які завжди вам показував, щоб ви могли порівняти, як розвиваються дерева і який розмір мають плоди. Азійські груші приблизно всі такого розміру. Може трошки якісь більші, трошки менші, крім сорту Чоюро. Чоюро, ось як взяти цю грушку, наполовину менша. Всі останні сорти азійських груш мають такий приблизно розмір. Також гарно розвиваються. Листочки чистенькі. Використовувати буду препарат Топаз. Це системний фунгіцид. Від шкідників нічим обробляти не буду. Попередньо був обробіток системним препаратом Енджіо. Східної плодожерки не бачу, нема в мене. Де була попелиця? В попередньому відео я показував, чим я обробив. Зараз підійду, покажу, який результат. На грушах, якщо є кліщ, то дуже гарний препарат Тіовіджет. Також він від борошнистої роси і кліщів. Дуже дієвий, хороший препарат. В даний час його бажано використовувати. Ще раз кажу, що парша в мене була тільки на семеренці, більше ніде не наблюдав її. Якщо є парша, то треба обробляти препаратом Скор. Дієвий системний препарат, який побореться з паршою. Так як в мене на даний час парші нема на семеренці, то буду обробляти тільки від борошнистої роси препаратом Топаз. Також можна додати бакову суміш прилипач. І не забувайте, щоб не було підшкірної плямистості. Такі сорти в мене дуже поражаються. Це як Golden Delicious. Яблуня, підшкірна плямистість. Потрібно давати кальцій. Якщо не виходить обробити із препаратами, то можете купити препарати кальцієвмісні і просто обробити одним препаратом. Надалі вже потрібно обробляти з додаванням калію. Я буду обробляти комплексними препаратами. Так, я в попередніх відео показував їх, які їх буду додавати, і ними оприскувати дерева своєму садочкові. От такий результат обробітку простим хазяйственним милом. 72%. Вони просто стали, от видно, чорні.
попередньому відео можете подивитись. За декілька днів отакий результат. Тому інсектицидами обробляти не буду. Таке кволе бідне деревце, але показую, розказую правдиву інформацію. Чому таке кволе? Бо мені пишуть, що треба чимось боротись. Кволе воно тому, що воно привите не на яблуні від щепа, а райське яблучко. Несумісність, тому не погано розвивається і хворіє. Ніяких там жуків немає. Отак, чорні. Тому не буду використовувати цей раз інсектицид. Це буде профілактичний обробіток від грибкових захворювань. Тільки фунгіцидами. Не забувайте, що ці захворювання вам може принести як корисні комахи, так і пташки, які прилетіли із хворого дерева. Тому потрібно дивитися, щоб не було захворювань, щоб вчасно обробити свої дерева від хвороб грибкових інфекційних. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.